Обмеження, які вступають в силу з 00 години 19 жовтня поточного року, а саме це заборонена діяльність розміщення закладів людей, окрім готелів, також заборонені планові госпіталізації в лікарні, заборонені масові заходи більшості людей і розміщення людей понад 20 квадратних метрів на одну людину, а також діяльність розважальних закладів та ресторанів у нічний час. Поряд з цим зберігаються обмеження жовтої та зеленої зони. Так, поліцейськими з початку року складено вже понад 1800 протоколів за статтею 44 приміткою 3 «Порушення правил карантину щодо людей». Режим помаранчевої зони змінив вимоги до госпіталізації хворих, розповідає заступниця медичного директора зі стаціонарної допомоги міської лікарні імені Лучанського Тетяна Димова. Відсьогодні тут не приймають планових хворих. Якщо можна срочити госпіталізацію, то ці хворі будуть лікуватися вдома сімейними лікарями. А так, ургентні всі наші відділення працюють в режимі 24/7 на 31, тому що лікарня Тропіних не виконує ці функції. Із-за того, що вони приймають ковідних хворих і підозру на ковідних. І ми приймаємо всі 31 день. Це ургентна хірургія, урологія, гінекологія, кардіологія, так як приймали. Тому що кардіодиспансер теж на самоізоляції, і ми виконуємо їх функції. Ну і те, що наш роддом має 8 коек для ковідних вагітних із всієї області. Які обмеження діятимуть у закладах культури, розповіла начальниця обласного управління Тетяна Крулицька. Змінюється кількість людей, які можуть знаходитися знаходитися в закладах культури. Тобто ми дуже швидко перескочили з жовтого на помаранчевий, навіть ще не встигли, у нас наказ за наказом іде. Сьогодні тільки вийшов наказ стосовно помаранчевої зони, тобто 20 людей має знаходитися в закладах культури, не більше. Якщо відбувається якийсь захід, ну, наприклад, це музеї, да? Відвідування музеїв, то не можна більше 20 людей. У обласному драматичному театрі кажуть, вистави не відміняють, але вводять певні обмеження. Відповідно до постанови Міністерства культури, зали можна заповнювати до 50%. Перевіряємо температуру на вході, дивимося, аби глядачі зберігали масочний режим. Ми зробили розсадку людей, щоб вони сиділи на відстані 1,5 метра один від одного і сидять через місце. І, ну, от, є дистанція між людьми. На вході тут облаштована дезінфекційна рамка, яка через сенсорну кнопку обробляє одяг глядачів театру. На кіноконцертній залі «Ювілейний» – плакати з рекламою майбутніх концертів. Директор гурту «Антитіла», виступ якого запланований тут на 21 жовтня, каже, він відбудеться. Концерт в Херсоні відбудеться за графіком, з дотриманням карантинних умов, встановлених Міністерством охорони здоров'я України. А саме 50% наповнення залу, маски та дезінфекція. Спортивні та фітнес-клуби у місті сьогодні працюють. Власник одного з них, В'ячеслав Головко, говорить, керується відповідними розпорядженнями Кабміну, головного санітарного лікаря та комісії СТЕП та НС. Згідно з цими документами, їм можна працювати з дотриманням певних умов. На сьогодні для гостей залишились зміни скринінгу температури при вході, дотримання дистанції 1,5 метра, та запис на групові заняття попередні. Для керівників заходів необхідно масочний режим для всіх сотрудників та скрін температури працівників. Погодинне прибирання, дезінфікування приміщень, забезпечити антисептиків у входах і во всіх приміщеннях фітнес-залів. А також в інших умовах визначена постановою головного санітарного лікаря України від 18 серпня 2020 року, номер 54. Головною відмінністю – дистанція між людьми. В жовтій зоні було 5 метрів, в помаранжевій – 10. У Держпродспоживслужбі через зміну карантинної зони посилять заходи з контролю за дотриманням протиепідемічних вимог. Перш за все, це заклади громадського харчування, це ринки, місця потенційного скупчення людей,
організаційні колективи і так далі. Наталія Тимофієва, Ксенія Сіріна, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.